Давай. Що ти стісняєшся? Йому 89, їй 78. Дмитро Кирилович та Діна Дмитрівна – найстарші молодята у селі Климашівка Хмельницького району. Подружжям пара стала минулої неділі. Просто це доля так зробила. Доля послала його мені, а мене йому. Офіційно шлюб не реєстрували, розповідають молодята. Повінчалися у місцевій церкві у колі близьких людей. Наречена йшла під вінець у сукні та білій хустині, жених у костюмі. Тепер звикають до обручок. Вона так хорошо сидить, що я навіть не чую, я все роблю, її не чути ні туди, ні туди. Нормально так, і не сходить, і легко знімається, і сама не сходить. До вінчання пара разом прожила 26 років. До цього обоє були одружені, товаришували сім'ями. Коли Діна Дмитрівна втратила чоловіка, Дмитро Кирилович дав обітницю, що допомагатиме їй в усьому. А коли вже пройшло время і моя жінка померла, то я тоді вже капітально як положив руку тільки на неї і все, більше я ніде не був і нікого не знав. Про те, що вирішили повінчатися, пара не розголошувала, але у Климашівці про цей шлюб знають усі. Нема різниці, який вік, як то кажуть, любі всі возрости покорні. І це дуже приємно, хай собі вінчаються, дай Бог, щоб він цих перших 90 прожив і других дочекавши. У подружжя шестеро дітей на двох, внуки та правнуки, утримують велике господарство. Гордість Дмитра Кириловича – його пасіка. Саме завдяки їй, каже, відчуває себе значно молодшим. А скільки бджоли в мене кусає за день? Є таке, що за один час десяток кусає, а то й більше. Бджоли мене тримають. Сусіди про молодят розповідають охоче. Старожилів та ще й таких активних у селі небагато. Хороші, працювати. Якщо до 100 років вони в такому, 90 років, то при такому здоров'ї 90 років. Молодець. Дідусько молодець вообще. Найближчої неділі Дмитро Кирилович святкуватиме ювілей. Йому виповнюється 90. Гостей збере у трапезній на території місцевої церкви, де служить багато років. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.